Шановна громада, останнім часом ми дуже бачимо багато подвигів, які творять наші люди, які є сучасниками, які несуть останнє для потреб Майдану, починаючи від якихось речей і закінчуючи грошима, які, мабуть, відкладали там на якийсь останній день. Ми дуже багато бачимо репортажів з нашого центрального телебачення, коли показують родину в Івано-Франківську, яка віддала останні кошти, там 10 тисяч гривень, люди стали національними героями. Але у нас в місті Чернігів є теж такі ж люди. І я хотів би, просив би відгукнутися, якщо оцей дід Льоня побачить моє інтерв'ю, я хотів би, щоб він відгукнувся і підійшов на Майдан і залишив свої координати для того, щоб цю людину можна було знайти і показати його громаді. На цьому прикладі повчати громаду, для того, щоб ми з дідом Льонею один одного зрозуміли і впізнали, скажімо, хай він підійде і скаже те, що написано на цій записці, яку він залишив разом з коштами в скриньці Майдану. Я буду дуже вдячний, я думаю, що вся громада міста і всі люди, які піднялись на Майдані, будуть вдячні цій людині. Тому просив би передати, щоб ця моє звернення дійшло саме до цього діда Льоні. І слава такому діду Льоні, і взагалі слава героям.